втік з зали суду і понад рік переховувався від правосуддя. На Дніпропетровщині затримали 31-річного мешканця Кривого Рогу, який на початку 2019-го після оголошення вироку втік з-під варти. Злочинець постійно змінював орендовані помешкання, тож, аби його вполювати, довелося залучити спецпризначенців. Квартиру втікача взяли штурмом. Опору він не чинив. Його було засуджено на 12 років позбавлення волі за скоєння розбійного нападу та нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого. Понад рік чоловік переховувався від органів досудового слідства та суду. І під час поліцейської спецоперації його було затримано. Наразі чоловік перевіряється на причетність до скоєння злочинів з того моменту, як він був оголошений в державний розшук.